сказали, що правий сектор тут використовують як рейдерів. Ну ніякого як рейдерів. Боти, хлопці. Ні, ну як ні, якщо правий сектор, не використовується як рейдер. Правий сектор надає допомогу людям, які є, які вони ваш представник вимагав написати заяву генеральному директору. Надається допомогу для того, щоб для захисту здання, для захисту складів, які тут знаходяться, яка де тут знаходиться зброя, на яку знімають фільми. Мали бути сьогодні збори людей, які мали висловити свою думку на счет генерального директора. Чи вони хочуть з ним співпрацювати, чи не хочуть? Значить так, оці представники, я уточню просто цю інформацію, які назвали себе представниками правого сектору, по-перше, не знають керівників правого сектору, прізвищ навіть їх не знають. По-друге, вони вимагали від діючого генерального директора кіностудії в ультимативній формі написати заяву на звільнення. Я телефонував у штаб самооборони до Коробія, і його помічник сказав, що він не в курсі, що за правий сектор, це нічого не узгоджено, і скоріше всього, що до правого сектора ці люди абсолютно не мають ніякого відношення. Дякую, що приїхали. Да, ми спілкувалися з цими представниками, хто був. Я думаю, все нормально, вони пішли. Ось, у вас порядок? Так, да, все добре. Ми якраз зараз обговорюємо ситуацію. Якщо порядок, то дуже добре. Гості приходили з требованням, щоб взяти під охрану об'єкт і щоб я написав заявлення в УВД. Я сказав, що охраняти об'єкт допомагайте з удовольствием, тому що своїх сил може не вистачати. Что касается заявления, то я его, если буду писать, то буду писать министру, который будет назначен, потому что он там или другой министр, но заключал со мной контракт. И, соответственно, как бы здесь просто первым встречным ребятам ничего писать не буду. До нас приходять люди і просять про допомогу надати охорону в таких місцях. А на цей момент, як вам пояснити, ситуація склалася в тому, що деякі працівники не задоволені роботою директора. Вони не хочуть це коментувати, бояться, що їх просто викинуть на вулицю виженуть. Тому вони хотіли тайно проголосувати, хто за, хто проти. Чи був дрех, що якщо було б якийсь за, то дрех би залишився на цій посаді. А не було б, мала була б кількість, була б більша кількість проти, директор би написав би, так як він нам казав, написав би заяву сам і знявся би з цієї посади. А ви не боїтесь не припускати, що вас просто використовують? Ну, ця інформація дуже перевірена зараз. От, було таке, що нас могли би використати для своїх потреб, але ми зразу відступаємо в таких моментах. Здесь є определенний, по нашим даним, це комерційний конфлікт. Тобто орендатори, які тут орендували і виплачували наличними деньгами орендну плату, у них закінчилася оренда. І вони, скажімо так, в поисках справедливості обратились на 6-й или на 7-й этаж КМДА. Вместе с ним сегодня приехали ребята, которые пытались так восстановить, скажем так, справедливость. Но это, наверное, все-таки не метод. Поэтому мы приехали для того, чтобы выяснить ситуацию, не допустить, ну, как первая как бы так, разведка фактически, выяснить ситуацию и попытаться регулировать конфликт. У меня постоянно опечатывают мой офис. То есть здесь берут аренду наперед, возможность платить я платил, но там вот... Пример. Начался месяц, наперед у меня и проплачено. Меня сразу же опечатывают, не дают возможности работать. То есть, никакой помощи вообще нет от государства. Деньги выделяются на съемки кино. Прихожу со сценариями сюда, говорят, не то. Я говорю, давайте я принесу сюда деньги, я готов принести. Я уже вложил свое кино деньги, я заложил дом свой. Вкладываю в украинское кино, на меня играют украинские актеры, я уже снял. Говорю, давайте делать вместе. Нет, ну, то есть они ищут все причины, чтобы не делать кино. Я говорю, возьмите, давайте я принесу. Есть инвесторы, которые готовы вкладывать деньги в кино. У нас в Украине, слава богу, есть люди. Ну, никто ничего не хочет делать. Я пошел в правый сектор, я поднялся на, ну, правый сектор, поднялся на 7-й этаж. Просто сказал, что вот меня опечатывают, нужна помощь, то есть нужно менять руководство. Потому что носятся деньги сюда наличными, носили деньги всегда. Здесь арендаторов много, просто все боятся говорить на самом деле, потому что их сразу выгонят сейчас. Сколько вы платите? Я плачу за 44 квадратных метра $1000. Это дуже багато. Цей замовник неодноразово порушував умови договорів, що привело до того, що ми були змушені закінчити надання відповідних послуг, в тому числі і приміщення. Я пам'ятаю, у нас фільм знімається.
Керівництво кіностудії. Я журналіст і представителі міліції і самооборони. Шановні, я вибачаюсь, заходить на територію і стоїмо тільки тут, поки не прийде начальник. А, він іде. Що там на цьому? Час і по сигналізації. Хай відкриють і подивиться, яка там зброя, чому не за її стріляти, чи ні. Що всі подивилися. О, начинки мусить. Скажемо, історично. Покажіть, що з її стріляти не можна. Так, можна прийти, начинки мусить. Для того, щоб не вставити сюди боєпатрон, стоїть штифт. Опечатаємо. Печатано. І дозвіл не поставимо теж. Це знаєте переживати? Ну, кабель в тебе постійно зривається. При кіностудії. Сьогодні був виклик, що народ, чи народ з Майдана думає, що на цьому складі кіностудії Довженка знаходиться незареєстрована зброя, яка може стріляти на обоями для ураження людей. Тому приїхали сюди з представником самооборони, з завідувачем складу, разом викликали вас, щоб подивитися склад озброєння, щоб ви убедилися, що на складу знаходиться тільки та зброя, яка була тут, яка пригодна тільки для зйомку в кінофільмах і стрільби з холостими набоями.